Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі «Гаряча лінія» і я, Катерина Лисюк. Останні два роки в Україні триває децентралізація, тож сьогодні у нас в гостях Олександр Шаповалов, голова Воскресенської селищної ради. Вітаю вас у нашій студії. Доброго вечора вам, всім телеглядачам. Взагалі, розкажіть, будь ласка, як саме відбулось об'єднання вашої територіальної громади і за яких обставин? Дивіться, перші вибори, взагалі-то це другий процес був об'єднання взагалі Миколаївської області, як ми знаємо, ще в 2015 році перша Миколаївська об'єдналася, це Кусюрубська об'єднана громада. Наші вибори, наша громада пропала на 16-й рік. Тобто перші вибори наші відбулися 18 грудня 2016 року. Що хочу сказати саме про процес виборчий, дуже тяжкий. Я просто не політична людина, я завжди був практиком. Все своє осознане життя, так скажучи, працював від землевпорядника до інспектора сільськогосподарської інспекції і земельної інспекції. Тобто для мене це було нове, дуже нове. І, тобто в 16-му році я мав честь працювати, мене запросили, проживаючи на Західній Україні. Я працював перше в Україні взагалі так само об'єднаній громаді, це Печеніжинська об'єднана територіальна громада Івано-Франківської області. Дякуючи моєму начальнику довірку Ігорю Васильовичу, дуже багато навчив, чесно кажучи, вони одні із первоначальних, хто взагалі йшов, став на шлях об'єднання. Тобто, узнавши, що в нас будуть вибори проходити саме Воскресенська об'єднана громада, так як я майже 8 років пропрацював і в селі Пересадівка, яке одне із село війшло в об'єднану громаду, потім працював ще в тодішньому житневому районі в земельному відділі. І останнє місце моєї роботи було це Держгеокадастр Миколаївської області, працював в земельній інспекції. Тобто саме наш Вітовський район, де я на даний момент є з головою, тобто мені, знаючи кожну фермерське господарство, кожну підприємця, вже кожну людину, так кажучи, я вирішив відстояти честь нашого краю і залишитися на своїй малій батьківщині, де по сьогоднішній день і працюю. Я ще раз повторюся, що вибори були дуже тяжкі. Я просто не політична людина, так що було тяжкувато це все перенести. Я думав, що страшнішого за то вже нема нічого. Взагалі, а скільки населених пунктів входить до вашої об'єднаної території? Дивіться, на даний момент у нас 3 населених пункти. Це дуже великі 3 населені пункти. Це село Пересадівка, село Калинівка, селище Воскресенське і село Горохівка, яке відноситься до селища Воскресенського. Тобто загальна чисельність населення приблизно 12 тисяч осіб. Це дуже велика громада. Я дуже часто їжджу на конференції. Недавно повернувся з Чернівецької області, місто Чернівці. Ми їздила делегація Миколаївська і Донецька область. Ми мали честь представляти Миколаївську область. Тобто поділилися своїм досвідом. Побачили, як на Західній Україні проводиться реформа децентралізації. Тобто є над чим нам працювати, є то, що ми перегнали в якихось галузях, тобто і от світу ми прибрали, ми це ще продовжимо. Взагалі, а як 12 тисяч людей, як взагалі люди відреагували на те, що будуть об'єднувати громади? Дивіться, я ще раз повернусь до того, що до останнього дня я ще працював в Печеніжинській об'єднаній територіальній громаді, тобто, знаю, 18 числа грудня пройшли вибори, тобто на другий день автоматично я став головою, коли виграв вибори, а я працював там останній час на посаді інспектора з благоустрою Печеніжинської об'єднаної громади. Тобто до мене дуже багато попрацювали сільських голів, наші саме села Калинівка, Пересадівка і Воскресенське. Дякую їм за те, що вони провели цей процес, тобто до об'єднання. Перші вибори, згідно чинного законодавства, ми повинні були провести вибори старості. Тобто, поки вони в нас є ще з виконуючі обов'язки старості, вони займаються своїми посадовими обов'язками. Вибори, я думаю, ми десь до грудня місяця проведемо ще вибори старості. Тобто, зараз в селі Пересадівка є виконуючі обов'язки старості, в селі Калинівка виконуючі обов'язки старості, і в Воскресенську я як голова. Тобто, є перший заступник, це Крамаренко. Перший заступник Бенігер Миколаївич з питань соціально-економічного розвитку.
Другий заступник – це Крамренко Микола Васильович, також він був сільським головою саме в селищі Воскресенське. Він дуже багато років віддав саме селищу Воскресенське, дуже досвідчені люди, тобто керівний апарат, можна сказати, так сильний. Я дякую їм. Чи складений вже бюджет на наступний рік чи на цей рік вашої громади? Коли ми об'єднувалися, взагалі, одразу нам сказали, що ми, можливо, з другого кварталу почнемо прямі міжбюджетні відносини саме напряму з Києвом, з обласною державною адміністрацією. Тобто ми, провівши вибори 18 грудня, нам вже доповіли, що з 1 січня, ну, коли ми почнемо вступати вже в свої посадові обов'язки, бюджет вже потрібно буде складати самим. Тобто фактично за 2 тижні, не спавши, дякуючи, у нас є своя централізована бухгалтерія бухгалтерами, ми всі разом за 2 неділі ми спланували бюджет на 2017 рік. Тобто за 2 тижні, проробивши колосальну роботу, не знавши навіть, що таке ОТГ, тобто я десь знав, ну, на посознанні, щоб попрацював якийсь термін. Бухгалтера взагалі не розуміли, що це, ну, вони зрозуміли цифри, бо вони фахівці своєї справи. Тобто, ну, ми склали бюджет. Певно, що так, кожній сесії ми вносимо зміни, бо все поступово все набирається. Але шлях був дуже тяжкий. За 2 тижні сформувати бюджет. Бюджет великий, однієї з найбільших громад, можна так сказати, взагалі Миколаївської області. Це було тяжкувато. Взагалі, а на що саме цей бюджет був розрахований? Що саме туди входить? Дороги чи соціальний захист? Що там? Взагалі, згідно чинного законодавства, є захищені статті від нашої Конституції України – це освіта і медицина. Освіту і медицину субвенції з державного бюджету передають нам. Буквально на минулій сесії ми створили управління освіти, культури, молоді та спорту Воскресенської селищної ради. Тобто відділилися повністю від району. Ми створили централізовану бухгалтерію управління освіти. Є начальник, є 3 методиста, спеціаліст по культурі. Тобто в нас своя повноцінне управління своєї освіти. Тобто свій підпечаток і окрема як юридична особа. Тобто дуже велика частина бюджету відходить до освіти. Так само медична субвенція, дуже великі кошти відходять на медицину. Всі додаткові дотації, які приходили нам з державного бюджету, які мали би по логіці впасти на розвиток нашої інфраструктури населених пунктів, ми все ж таки знову передавали на освіту. До цього часу була освіта була в районному освіті культури відділі. Ми частину постійно передавали то на централізовану бухгалтерію до відділу освіти, тобто додаткові кошти, там колосальні суми передавалися. Що мене і спонукало, розумієте, проживши вже півроку в громаді, ну, тобто ми встали на ноги, вирішили, що ми самі можемо вже не делегувати кошти освіті, а самі створити в себе відділ освіти. І, ну, ми зібралися з головами Шевченківської, Галюциновської ТГ і вирішили, що всі разом будемо проводити процес передачі всіх повноважень, комунального майна, тобто на баланс вже саме селищних рад. Ну, ми це успішно зробили. Ми провели 1 день 2 сесії. Район, Вітовський район провів свою сесію. Вони передали заклади освіти нам на баланс. Ми прийняли. Тобто на даний момент, наступний тиждень у нас буде вже бюджетна сесія. Ми зараз бухгалтери, спеціалізовані бухгалтерії, саме управління освіти, повністю обраховують мені бюджет, який має до кінця року їм. І ми вже будемо завтра сідати і повністю розбирати всі нюанси там по освіті. Ну, це, що ми таке, що в нас вже створили, що в нас вже воно діє. А взагалі, щодо освіти, зараз освітня реформа. Чи будуть у вас закриватися освітні заклади? Дивіться, я так розумію, ну, є таке поняття, як опорна школа. Тобто в нас на даний момент поки, я так кажу завжди, поки 3 сільські ради великі і великі школи. Ну, це не є, по-перше, доцільно. Закриватися школи не будуть. Ми однозначно будемо розбудовувати. Ну, в планах є, так як ми йшли, спочатку йшли по перспективному плану. Тобто йшла МПГрилівська сільська рада, селище Воскресенське, Калинівка, село Пересадівка, село Грейгово, село Імларіно і село Каларово. Тобто
Потім ми пішли не по перспективному плану. Обласна рада, дякуючи голові обласної ради, в той час вони внесли зміни. І 7 грудня затвердили, рішенням обласної ради затвердили зміни до перспективного плану. Тобто, що тому вибори відбулися. На даний момент Кабінет міністрів прийняв закон стосовно добровільного приєднання. Тобто ті сільські ради, які не об'єдналися по перспективному плану, на даний момент мають повне право прийняти в себе на сесії рішення щодо вступу в нашу громаду. Чи є такі? Ну, на даний момент ми працюємо з тим. Ми також на передостанній сесії, яка була у нас, ми прийняли рішення нашої сесії звернутися до сільських рад, які не об'єдналися, які пішли не по перспективному плану, і щоб вони приймали якісь свої рішення. Ну, тобто процес запущений, процес децентралізації незворотній, крокуємо вперед однозначно. Медична реформа. Чи закриються якісь з лікарень, чи взагалі які медичні заклади у вас в ОТГ? Дивіться, на території нашої селищної ради, в селищі Воскресенську є у нас амбулаторія, в селі Калинівка є амбулаторія і в селі Пересадівка амбулаторія. Наскільки ми всі знаємо, в селі Пересадівка взагалі одна із найкращих лікарень, так і можна звати, яка була на теренах ще Жовтневого району. Ну, так сталося, так. Ну, я впевнений, за освітою ми, дай Бог, в цьому році отримуємо всі відповідні юридичні документи, отримуємо ліцензії, бо це не процес одного-двох днів, розумієте? І в будь-якому випадку, за прикладом Коцюруба, воно вже ми переберемо на себе і медичні всі, медицину, можна так сказати. Ну, однозначно, в селі Калинівка вже на даний момент в амбулаторії нас робить. Ми, як планували на початку року, я не то, що на вибори йшов, я обіцяв, що це медичні заклади будуть підтримуватися, тільки розвиватися. В селі Калинівка ми вже проводимо ремонт, реконструкцію крильця, ну, під'їзд, повністю все буде капітально такого плану. Потім проводимо, зараз розроблена вже проєктна документація на реконструкцію в селі Пересадівка амбулаторії, буде покрівля повністю дозамінена. Тобто працюємо, щоб в подальшому медична реформа не зупинилася на нас. Взагалі, ви мешканець селища Пересадівка. Взагалі, які відносини, чи пріоритетним є саме селище Пересадівка? Як воно? Так, дивіться, поправлю, села Пересадівка. Села. Так. Ну, однозначно, знаєте, коли прийшли на вибори, в моїй команді є і перший заступник, уже я казав, що він теж мешканець Пересадівки. Тобто ми пішли ще до виборів, коли ми проводили, певно, що так, агітацію, проводили, їздили по всім і комунальним установам, і серед населення. Моя позиція була така, хто захоче працювати, я нікого не буду звільняти. Тобто так і сталося, коли ми вже пройшли вибори, виграли вибори, тобто ми зібрали всіх, зібрав уже Воскресенській селищній раді, тобто всі залишилися на місцях. Певно, що ми переформатували штатний розпис, тобто всю свою адміністрацію переформатував, тобто люди всі залишилися при посадах. Ну, дуже багато добрали людей, там інших, пустим, юрист в сільській раді, в селищній раді, а всі люди залишились працювати. Певно, що так, я як являюся жителем Пересадівки, але повірте мені, що постійно, кожен день і Воскресенський, і Калинівка, люди від цього не страждають, це однозначно. Тобто на даний момент може дещо робиться більше десь і Воскресенської, і Калинівки, навіть так. Так, ну, в будь-якому випадку, то кажучи, зараз буде інфраструктурна субвенція на розвиток інфраструктури наших населених пунктів. Тобто ми її рівноцінно розділили між всіма населеними пунктами. Тобто Пересадівку відійшла енна сума, в Калинівку і Воскресенське. Тобто нема такого, що ущемляється або Воскресенське, або Калинівка. Воскресенське – пригородний населений пункт, одні жителі з одним менталітетом, з одними вимогами. Калинівка – другий, Пересадівка – другий. Тобто так само з депутатами, депутатський корпус у нас 26 чоловік, тобто було тяжко, по-перше, означало, люди з інших населених пунктів, різного бачення, підприємці, фермери, прості громадяни. Тобто було важко знайти спільну мову. Ну, слава Богу, зараз працюємо і приймаємо рішення, розумні рішення на благо нашої громади такого плану.
Взагалі, ви кажете про підприємців, фермерів. Скільки їх таких у вас в ОТГ, і чи допомагають вони, можливо, фінансово розвитку об'єднаної територіальної громади? Так, дивіться, у нас на території Пересадівської сільської ради два потужні фермерські господарства, які допомагають розвиток інфраструктури, тобто як і на культурну сферу, так і на соціальну сферу. Так само в селі Калинівка. Також постійна допомога і технікою, наскільки знаєте, тобто прийшовши сюди, має одне із пріоритетів, також це природа, охорона околишнього середовища, так я не один рік в цьому відпрацював. Надають і техніку, і бульдозера, і трактора, і всю можливу, щоб і вивозити ті стихійні сміттєзвалища, і ліквідувати. Тобто так само в селищі Воскресенське нам, я кажу так, Бог дав, помогло, що на території на Горохівці є декілька асфальтних заводів, тобто допомагають нам, поки ми жили перші три місяці, перший квартал – це такий тяжкий бюджетний квартал в місцевому самоврядуванні. Тобто люди нам надавали і деколи і асфальт, хоч якийсь перероблений, але все ж таки ми засипали ті ями не своїми коштами. Тобто я всіх доводив до відома, що з бюджету було взято 0 гривень, а люди бачилися, що коли ми об'єдналися, буквально зразу пішла робота. Ну, хочу вам сказати, тут треба бути ще великим ентузіазмом. Знаєте, за кошти можна зробити все, а ти попробуй зробити без грошей. Тобто можна сказати, що у вас в об'єднаній територіальній громаді нема проблем з дорогами? Бо це як біч нашої області. Ні, взагалі. Хочу сказати, в будь-якому випадку проблеми є, певно, що я не можу так сказати, що проблем немає. Я це бачу і кожного дня їздимо по цьому, стараємося, як можемо, підтримуємо ці проекти. На даний момент ми розробили три потужні проекти, саме на капітальний ремонт дорог. Вже ми розробили, ми вже виділили кошти, проплатили з нашого місцевого бюджету проекти. Тобто це в селі Пересадовка, ми брали пріоритетом ті вулиці центральні, де проходить маршрутка, рух маршруту. Тобто це було в селі Пересадівка, так, в селі Калинівка, в селі Воскресенське. Ну, будемо бачити на цей рік, чи зможемо ми їх протягнути, чи не зможемо. Ну, однозначно, що проекти, як то кажучи, кошти виділені, вони зроблені, пройдені всі відповідні експертизи згідно чинного законодавства. Тобто надіємося, що як не в цьому році, то наступний рік ми це почнемо робити однозначно. До речі, щодо напрямків і трас. Через село Емларне в Пересадівку йде міст. Роками, я знаю, 20-річчя, мабуть, вже пройшло, якісь там завжди проблеми з цим мостом. Щось буде зроблено? Так. І взагалі, хто за нього відповідає? Це головне питання. Дивіться, ну, по-перше, так, це ми бачили це вже неодноразово, і навіть на протязі вже моєї каденції, відколи я працюю, один раз ми вже спасали той міст, і потім добилися, взагалі він на балансі служби автомобільних доріг Миколаївської області, розумієте, по-перше, що до цього часу, ну, я не люблю говорити за попередників, повірте мені, я думаю, що мені робити з тим мостом, як то кажучи. Що ви плануєте? Я думаю, що в будь-якому випадку на наступний рік, на цей рік ми при плануванні бюджету, ми і не могли ще його забити туди, якесь співфінансування. Я думаю, ми обов'язково зв'яжемося з начальником служби автомобільних доріг, із заступником голови обласної адміністрації, саме профільним, який займається цими питаннями. Ну, стосовно щодо співфінансування саме селищною радою, я думаю, в будь-якому випадку, бо там і не дешевий буде і сам проєкт стосовно цього мосту. Дуже багато є задумок. Ну, я думаю, що на наступний рік однозначно ми, з нашої сторони буде співфінансування. Я думаю, що потрібно робити, тому що ми бачимо це, якщо зима, і ми просто відрізані від цивілізації. Ми в цьому році побачили, коли 4-го числа була перша сесія, на якої брали мене головою, призначили і тому подібне. А 5-го числа у нас просто замило, через міст не було руху. На Кіровоградську трасу у нас відрізаний був так само шлях, і тобто пересадівці стали заручниками ситуації. Чи є якісь проєкти, які ви будете реалізовувати з іноземними інвесторами? Так, на даний час, що цікавить, там так скажу, що цікавить іноземного інвестора, грантодавців, людей, які виділяють кошти, це перш за все план соціально-економічного розвитку громади. Так? Тобто він у нас розроблений, план соціально-економічного розвитку. Зараз знаходиться на затвердженні, ну, має бути рішення обласної
обласної ради, тобто відповідає чи не відповідає він пріоритетам, тобто взагалі направленню соціально-економічному розвитку Миколаївщини. Тобто ми, у нас, можна сказати, одні пріоритети. Потім розробляється статут громади. Також, щоб без статута громади, тобто не один грантодавець, ну, не дасть кошти, повірте мені. Тобто паспорт громади ми виготовили. Зараз на даний час ми заключили договір, є у нас фонд відродження Миколаївщини, тобто це людина, яка займається саме написанням грантів. Тобто ми писали польський якийсь був фонд, ми попали, саме Воскресенська громада попала в список, ну там був відбір, ми попали саме написання стратегії розвитку громади. Тобто це також одне із пріоритетів грантодавця, який виділяє кошти, стратегію. Тобто людина хоче бачити наші пріоритети, що ми там за енну кількість років маємо зробити. Тобто це дає, ну, економія з бюджету більше 100 тисяч гривень. Тобто ми попали в цю програму на даний момент. Мої профільні працівники проводять опитування, анкетування населення. Ну, це одне із, ну, невід'ємної частини того, що для чого в подальшому буде завершення стратегії розвитку. Ну, працюємо. Цим працюємо, постійно працюємо. Нас на даний момент вже я 3 працівників своїх задіяв, постійно сидять, моніторять різні грантові заявки, тобто і не тільки, вони і сидять на проєктах і пишуть заявки на подачу на обласну адміністрацію, потім вже профільне міністерство на Київ стосовно коштів, які будуть надаватися на розвиток інфраструктури. Ну, тобто робота ведеться в цьому плані однозначно. Взагалі, а ви особисто, коли прийшли на посаду, з якими які пріоритети ви для себе ставили, які актуальні проблеми ви бачили вже на той момент і з якими вже, можливо, які вже, можливо, вирішили? Дивіться, перш за все, так як я земельник, так, то, ну, я там десь всередині воно сидить і постійно мені хочеться це зробити. І як я йшов, я казав на виборах, що перш за все це буде інвентаризація землі. Перш за все, тому що у нас, як не обідно, у нас Воскресенська селищна рада, дохідна частина, саме бюджет, в основному це від землі. Тобто у нас не одного не підприємства, тобто все суто земля. Тобто ми, провівши інвентаризацію, пересадівки, Калинівці, зараз доводимо вже інвентаризацію саме Воскресенській селищній ради, додатково виявили майже там під 200 гектар землі було саме в селищі Пересадівка, це були невитребувані паї. Ми оформили їх згідно чинного законодавства. Зараз має затвердити Бітовська районна адміністрація грошову оцінку, і ми вже маємо повне право заключити договір оренди саме з фермерським господарством, які додаткові кошти надійдуть вже саме в наш бюджет, про які ми не планували, коли планували бюджет в початку року. Тобто це дуже дає свої плоди, і надіємося, що міністерство профільні в Києві приймуть рішення передати на баланс саме землі за межами населеного пункту, на баланс комунальної власності селищній раді. Я думаю, це не тільки я бажаю цього як голова, це бажають всі голови всієї України, тому що це ми є розпорядниками своєї землі. Взагалі, а соціальна політика, яка в вас ОТГ? Що соціальна політика, тобто Допомога там багатодітним сім'ям, атовцям, тобто ось це, як воно розвивається? Так, у нас в селищній раді працює, так кажучи, соціальний захист. Нами розроблено також, передбачені дуже багато соціальних програм, на які ми виділяємо кошти. Це і програма «Турбота», це і хворим дітям на онкологію різних видів, дуже багато захворювань, які ми виділяємо кошти. Також звертаються, ми на сесії прийняли рішення, люди звертаються, коли попадають в лікарні, від 500 до 1000 гривень люди отримують. Тобто такого плану у нас взаємодія з соціальним захистом, однозначно працюємо в цьому напрямку. Тобто в кожному населеному пункті існує свій соцзахист? Так, на даний момент ми ще передаємо субвенцію на територіальний центр, саме до районного ще відділу, тобто, а працівники в кожній сільській раді по 2, а то й 3 працівника у нас працюють. Тобто з багатодітними дітьми, соціально незахищені верстви населення. Тобто це працює все однозначно. Нашим гостем сьогодні був Олександр Шаповалов, голова Воскресенської селищної ради. Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення. Дякую вам.